Здравствуйте, це я, Дімажа Самурай. Я зі своєю найкращою Ямато пішов ще на пошуки Power та Motivation. Я забрик в ліс, де за чутками є Power Feel, великий бімба. Від першої частини Power я побів сюди. Но поки коли шукав, я наткнувся на якусь банку. Я взявши Ямато, розрубав преграду. Піднявши, я дізнався, що це пиво, і одразу ж її виконав, бо це даже львівське різдвяне надкорво. А поки що я розповім про Ямато. Саме лезо з найпотужного танка Мелсе. Також на лезі є мої ініціали Ямато. І ще рукоятка сплетена із тряпки прабрабрабабці, яка рубала нею кабанчиків для нашого села. Також в процесі перетавання Ямато в руки із рук в руки було втрачено ножини, ну і з плаща Степана Бант зробили ножини катані. А поки я розповідав цю історію про Ямато, я дійшов ще до краю Анпагарва, де можна було роздивитись наше село. Спустившись з нього, я пішов на міст, де зустрів рижу мавпу. Зробив ще один прикол, я її знищив, і от я знайшов те, що шукав багато років.